Друзі, черешня – це дерево, яке належить до роду сливи. Зараз якраз дозріла черешня. Перед нами черешня червона. Перша згадка за черешню. Виходить ще з 4 століття до нашої ери, згадує грецький письменник Теофаст. Ця ягода надзвичайно позитивно впливає на серцево-судинну систему, стабілізує артеріальний тиск, зменшує вміст холестерину, лікує судини, анемію. Я вже казала, що є червона, чорна і біло-жовта. Біло-жовта ягода. Перед нами червона. Надзвичайно багато вітамини С, Б, А, Е, П.